Ну, от, власне, про внутрішні зміни в нашій країні будемо надалі говорити із експертами, тому що ми бачимо, що вже анонсовані активні посадки навесні, про це заявив голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія, і також вже анонсовані кадрові зміни в уряді нашому, в Кабінеті міністрів, можливі як звільнення, так і перестановки. Про це повідомляють джерела «Української правди» як в команді президента, так і у стінах Верховної Ради України. Чи це нарешті початок антикорупційної політики в Україні? Будемо аналізувати із політичною експерткою. З нами на зв'язку Світлана Кушнір. Пані Світлано, вітаю вас, слава Україні! Вітаю вас теж, героям слава! Ми розпочнемо із так. Із цих внутрішніх змін, тому що ми бачимо, наскільки багато подій за вихідні особливо сталося, як багато виплило різної абсолютно інформації. От є заява Давида Арахамії про те, що прийде весна, будемо саджати, як то кажуть. Він заявив, що весною нас чекає багато змін навесні. Чи це початок дійсно антикорупційної політики в Україні, яка дуже потрібна? Чи це станом на зараз сигнал українцям, що усі їхні бажання почуті? І не те, і не інше. 23-й рік і 24-й рік в Україні мають бути роками великих виборів. Так сталося, що велике вторгнення Російської Федерації на територію України змінило і весь політичний ландшафт, і змінило і нас, і фактично відтермінувало, можливо, навіть на непевний період, а можливо і на певний, саму можливість, ймовірність проведення виборчих перегонів. Тому команда президента і команда взагалі партії «Слуги народу», які думають, що наступний парламент, тому що 23-го року мали би пройти парламентські вибори у жовтні 2023 року, на початку 2024-го мали би відбутися, я говорю про чергові вибори, які мали би відбутися в Україні, президентські. І, як завжди, в Україні перед виборами партії, блоки, окремі лідери політичних груп починають згадувати, що вони там обіцяли виборцям до того, як прийти на ці посади. Тому що будь-яка влада має на меті зберегти владу. Це не стосується когось одного з політичної історії України. Це взагалі така тенденція в світі. Влада завжди, якщо вона є владою, а вона намагається цю владу, цей вплив зберегти. Окрім того, ситуація, коли у нас на війні, під час кривавих подій, під час того, коли в Україні сотні і тисячі українських чоловіків, жінок гинуть, коли у нас частину територій загарбали, коли ми кращих ховаємо тоді, як російська наволоч тягне на війну вбивців, насильників, криміналітет. У нас йдуть найвідповідальніші такі ідейні хлопці і дівчата, які захищають українську державу. Подібні речі, які сталися на цих вихідних, я говорю і про ситуацію з 400 тисяч хабаря, і про ситуацію з зрозумілими цінами контракту Міністерства оборони, вони неприпустимі. За це під час воєнного стану мають відповідати не просто там за кримінальними статтями, а посадами і головою. Такий зараз час. І тому суспільство, яке дізналося про подібні речі, воно зрозуміло не лише обурилося, воно вимагає відповіді. Ми чекаємо, що ось-ось після, давайте скажемо дипломатично, не дуже чіткого, а якщо не дипломатично, то неоковирного тлумачення і публікації від Міноборони, ми відповіді стосовно завищення цін на продукти для наших військовослужбовців так і не зрозуміли. Так ми її чекаємо, повну розгорнуту відповідь. Не в стилі «ідіть геть, ми тут вам вже тут щось написали, розберіться з тим, що ми написали». Ні, чітко, з посадами. Цей контракт уже почав, якщо це дійсно контракт працюючий, цей контракт уже виконується. На сьогоднішній день вже ми у третій декаді січня.
Тобто він виконується, за цими цінами щось закуповується. І ці ціни ми хочемо побачити. Вони зовсім не річні. Як нам намагаються сказати, що це ціни розкидані якось на рік, вони будуть врегульовані. Просто цікаво всім українцям. Тому що коли ми збираємо по 20 гривень, по 100, по 1000, хтось останнє віддає для того, щоб екіпірувати бійця, віддати на придбання цих мавіків або старлінків, або просто навіть ті шкарпетки, да, на фронт відправити, в цей момент хтось десь, сидячи в кабінетах, оці паркетні полковники і генерали в Міністерстві оборони, крадуть мільярди. Так не може бути. Це не гідно України. Ну, станом на сьогодні вже відомо, що із посади заступника голови фракції «Слуга народу» буде звільнений Павло Халімов, який придбав особняк під час воєнного стану в розпал повномасштабної війни вартістю мільйони гривень і оформив на іншу особу. Це ми бачимо один такий приклад. Чи далі, на ваш погляд, ми побачимо, тому що от щодо Міністерства оборони ми зараз чекаємо розслідування від Служби безпеки України і так далі, аби нам все пояснили чітко і показали тих, хто винен. Чи ми дочекаємося цього найближчим часом? Ну, по-перше, те, що почала цим... Ну, давайте розіб'ємо питання, так? Закінчимо про Міністерство оборони. Завищення цін під час воєнного стану, під час того, коли у нас на сьогоднішній день законодавчо фактично дозволено не проводити аукціони, так, торги, тендерні ці закупівлі, шукати того поставщика, який може надати найкращу, найліпшу ціну і швидко доставляти ці товари, а не очікування. В очікуванні. Це якраз те поле зловживання, про яке ми говорили, коли Верховна Рада приймала певні обмеження, і кабінет, ну, з подачі Кабінету міністрів, вони просили обмежити ситуацію по порталу Прозоро, на якому на сьогоднішній день не будуть проводитися такі торги масово, як вони проводилися, да? Закупівлі за державні кошти. Це перше. Друге. Стосовно того, що розслідуванням займається Служба безпеки. Я покладаю на Службу безпеки, хоча там поки що виконуючий обов'язки, Василь Малюк, є певна надія. З огляду на те, як вони працювати почали з початку цього року, скільки у них, можна зайти на сайт, подивитися, вони публічно оголошують, що вони роблять, як вони роблять, кого вони затримують, кому підозри висувають. В мене є надія, що вони розберуться в ситуації, і вийдуть з певними до нас, до українців. Скоріше за все, спочатку буде доповідь президента, а вже потім будуть вирішувати, що можна, що не можна оприлюднювати, тому що все ж таки ми в стані війни. Але мені здається, що правильніше з точки зору репутації Міністерства оборони, яку цей контракт просто підірвав, підкосив на корню, дуже багато і військовослужбовців написали, якщо ви подивитеся стрічки соціальних мереж, вони написали, що вони обурені подібними речами. Писали хлопці, записували відео з нуля, як говорять, що це відбувається, як це відбувається, ми за що б'ємося, за те, щоб хтось набивав свої кармани. Тому Міністерство оборони має зараз прийняти таке рішення, чесно, чи це буде Резніков, чи хтось з його заступників, вийти і сказати, чи є факт цього самого контракту. Якщо цього факту контракту, якщо факту контракту підписаного нема, інша річ. Тоді будемо розбиратися. Я думаю, що там Служба безпеки зараз буде із журналістом-розслідувачем. Якісь певні, це не допити, це просто співбесіди для того, щоб зрозуміти, по яким каналам, якими шляхами була добута ця інформація. Це правильно, це так і робиться. Відповіді від служби, це буде один із перших тестів для Служби безпеки. Стосовно того, наскільки вона готова бути на захисті суспільних інтересів. Не оце рука руку миє, не закрити очі, не послухати когось, хто прийде і скаже, слухай, ну ми там винні, так, ну ви так якось відповідь складіть, щоб ми були не дуже винні. Да? Чи буде вона цькувати журналіста-розслідувача? Тому що він просто став тією точкою, яка оприлюднила, до речі, він в одному з інтерв'ю сказав, що він намагався знайти когось, хто би йому розтлумачив, що там відбувається з цими цінами. Фактично звертався навіть до Міністерства оборони, але йому від нього відмахнувся. Тому чи буде цькування одного журналіста, чи все ж таки ми побачимо тих, я ще раз повторю, паркетних полковників і генералів,
які сидять, оця середня ланка, до речі, зроблю маленький ліричний відступ, до повномасштабного вторгнення я була одним із тих експертів, хто говорив, що Міністерство оборони потрібно реформувати. І ця реформа має бути в розрізі того, як працює Північно-Атлантичний альянс. Тобто ми реформували верхушку, да? У нас тепер є цивільний міністр, у нас реформований низ, да? Тобто по сержантському, ну, у нас тепер фактично як сержанти в військах НАТО розподілена оця структура військового управління. Але середня ланка, яка займається оцим, ще з радянських часів оце слово, знаєте, противне, іноді навіть його як лайливе застосовували, снабженці. Ось оці відповідальні особи, які мають поставляти в армію і контролювати, щоб було все в запасі, щоб вчасно приходило озброєння, щоб були закуплені боєприпаси, щоб була форма, бронежилети, все-все-все. Ось оця когорта, яку ніяк не могли або не хотіли реформувати, яку потрібно було підпустити, знаєте, на ринок праці, тому що фактично вони, їх функцію на сьогоднішній день, ця війна ще раз довела. І 14-й рік, і 15-й, і зараз 22-й, 23-й довели, що ланку постачання армії можуть закривати волонтерські групи. І вони закривають їх в великій частині. Зрозуміло, що там, якщо ми говоримо про важке озброєння, про всі такі речі, це державна таємниця, і там інші мають працювати механізми. Але те, що стосується екіпірування, взуття, одягу, там, продуктів харчування, сухих пайків, всього іншого. Це все роблять на сьогоднішній день в великій і якісній мірі, ефективно можуть робити наші волонтери. Але для того, щоб вони стали не просто волонтерами, їм потрібно було пройти теж, як і Міністерство оборони, певний шлях перевтілення, стати тими компаніями, які співпрацюють з Міністерством оборони на законній основі. Тобто це мала працювати ще й Верховна Рада, для того, щоб отаких прикрих випадків не відбувалося. А те, що контроль нашого суспільства відбувається за подібним, означає, що ми не скочуємося, слава Богу, в оцю тоталітарну державу, хоча деякі речі, ну, можна сказати, нас туди ведуть. Ні, ми такими не будемо. Ми не Росія. Це точно. Колись про це сказав, до речі, Леонід Кучма, написавши книжку. І оцей контроль і можливість, і вміння самоорганізуватися, відстоювати права, це нас відрізняє, дуже кардинально відрізняє від нашого ворога. Тому ворогу ми такого не подаруємо. І якщо у нас десь в Міністерстві оборони, навіть на найвищому щаблі, чи десь посередині, сидить вражина, яка готова зараз набивати кармани, я думаю, що суспільство цього не потерпить. Ну, власне, ми це бачимо. Буде розслідування. Чекаємо від офіційних осіб. Стосовно Халімона. Ви знаєте, минулий рік ми з вами обговорювали ситуацію, коли тоді ще голова Нафтогазу Вітренко видав розпорядження закупити 3 чи 4 броньованих машини, тому що треба дуже конче потрібно зберігати і тіла, і, мабуть, голови, і право підпису правою рукою Юрія Юрійовича Вітренка і його наближених. А потім був скандал, коли один з його радників, в момент, коли відбуваються страшні події, да, це якраз був травень, ми очікували цього екстракшену, ми сподівалися, що все ж таки всіх наших з Азовсталі ми заберемо самі, а не тепер ми їх вицарапуємо, потрошку-потрошку забираючи при обмінах з російською стороною, на агресором, який вторгся на територію України в 2014 році і тепер в 2022 і 2023 продовжує перебувати на нашій території, хоча вона є суверенна і визнана ця територія всіма країнами світу, як територія української держави. Так от, в цей момент пан Діденко, здається, його зараз, здається, Діденко, помічник, купує собі прекрасний там, чи Мерседес, чи якусь дорогу машину. Причому, при тому, що, знову ж таки, українці
від мала до велика, дітки, які стоять і проводять свої пункти, да, пропуску, і там збирають гроші, приносять гроші для того, щоб купити Starlink, купити дрон. Всі збирають гроші. Людина ні копійки не давши на армію, вирішила, що їй комфортніше її одну п'яту точку возити в такому дорогому авто. І ми тоді про це говорили. І слава Богу, тоді якось Тюманом, його, здається, Вітренко під тиском звільнив з посади свого радника, а потім і Вітренка звільнили. Але це теж було, як то кажуть, з перегибом. Тому що 3 мільярди, які захотів раптом Нафтогаз видати собі як премії, за що у військовий, у воєнний час? Замість того, щоб ці гроші, які начебто десь зекономили, і ці премії, ну не може людина з'їсти мільярд. Ну, навіть півмільярда не може. Ці гроші могли піти на облаштування пунктів бліндажів, на озброєння, на багато що, що потрібно армійцям. Власне, ми ще раз пересвідчуємося, що війна для одних – це важка, страшна річ, яка руйнує життя, яка забирає найкращих, яка фактично принесла розруху, бідність, злидні, смерть в Україну. А для інших війна дуже зручна тітка, завдяки якій вони наживаються, а потім свої статки будуть вивозити, не знаю, в чемоданах, чи в КАМАЗах, в чому вони будуть уже ті гроші виводити за межі України. Як говорять банківські працівники, на сьогоднішній день в Києві, фактично, тут цікава інформація. Дуже б хотілося, щоб вона була перевірена, але говорю так, як, знаєте, як бачила в СМІ, що депозитні ячейки оці для зберігання коштів немає вільних, заповнені. Цікаво, хто їх заповнив, навіщо? Ну так, щоб не зберігати вдома, бо бояться, що, мабуть, пограбують. Деякі можновладці викупають сотнями ці банківські ящички для того, щоб там під контролем зберігати свої цінні речі. Тут зараз важливо в цій ситуації, я думаю, те, що ви говорили, що українці не закриють на це очі, українці контролюють ситуацію і сподіваємося, що зовсім скоро ми почуємо і імена всіх, хто винен в цих справах, і обов'язково вони будуть покарані. Справді чекають ротації нас і в Кабінеті міністрів, тому що вже оголошено, ніби тих, під ким стілець захитався, це міністр палива та енергетики Галущенко, також під питанням міністр спорту Вадим Гутцайт, який очолив Національний олімпійський комітет, і також міністр із питань стратегічних галузей промисловості Павло Рябікін. От якщо говорити про причини, чи наскільки є важливим аспект саме ефективності менеджменту під час воєнного стану? Ну, стосовно Гуцайта було дуже багато публікацій по махінаціям. Я вважаю, що там має працювати ДБР і НАБУ. А стосовно Рябікіна, надзвичайно важкий період. Людина очолила важливий напрямок – це стратегічні галузі, не одна. А в ситуації, коли у тебе в Харкові, наприклад, стратегічні об'єкти, які фактично вже знищені, а вони входять в структуру, структури, які можуть надавати допомогу нашим військовослужбовцям, говоримо прямо, там були заводи, які фактично, державні заводи, які фактично виробляли товари не подвійного призначення, а прямого військового призначення. Ось. І окрім того, ситуація, коли програма по релокації, не дивлячись на те, що вона є складена, але вона, я б не сказала, що це програма, я б сказала, що це концепція, це така схема, схематично Кабмін сказав, що ось ми там будемо допомагати тим підприємствам, тим виробництвам, які вимушені провести релокацію, переміститися з одних регіонів в інші. З цією ситуацією не справилися. І це не лише питання одного Рябікіна, але це питання всього Кабміну. Тому що там мали бути компенсації, там дуже багато чого треба було прописувати. Щоб це прописувати, треба працювати з спеціалістами. Щоб працювати з спеціалістами, треба їх слухати.
просто слухати, якщо в тебе нема свого розуму, послухай тих, хто в цій галузі вже відбувся. Хто від майстра прийшов або від слюсаря і дійшов до найвищих щаблів. Ну, у нас в кабміні не завжди хочуть слухати професіоналів, думають, що вони професійніші. А виходить те, що виходить, по факту. Там третя, там, можливо, навіть на сьогоднішній день і знову стоїть питання повного переформатування Кабінету міністрів, але це для нас не нова ситуація. Це ситуація щорічно, подивіться, будь ласка, стрічки новин, вона в нас повторюється восени і перед весною або навесні. Ми все в очікуванні нових якихось змін. Поки у нас за цей період змінилося лише декілька облич. Це голова Нафтогазу, стратегічно, до речі, державна монополія. Це голова Нацбанку. Боже мій, це ж найголовніше. Голова Нацбанку. Слава Богу, що у нас там просто не сталося того, на що сподівалися, можливо, наші вороги. Прийшов Пишний замість Шевченка. Але стосовно самого Шевченка, відповіді Державне бюро розслідування НАБУ остаточні так і не дало. Стосовно нього є певні кримінальні провадження, його начебто розшукують, він говорить про те, що він виїхав за кордон, питання, як він виїхав, яким чином, хто його пропустив. Знову ж таки, ці персоналі завжди є. І у кожного такого випадку є прізвище. Стосовно колишнього голови Національного банку пана Шевченка, йдуть розслідування кримінальні, але він не в Україні. І тепер сидить там десь, якщо не помиляюсь, в Австрії, і говорить, що на нього це політичний тиск, це його хтось тут політично переслідує. Угу. Якщо б подивитися, якщо б він був в Україні весь час, думками і серцем, він би розумів. Ну, і, власне, він же був в Україні весь цей час, але для них війна не почалася, як ми зрозуміли. То у воєнний час ніхто ніякої політичної активної боротьби не веде. Зараз ми пам'ятаємо, що навіть на початку вторгнення всі політичні партії прийняли рішення об'єднатися, і те, що ми бачили на початках, це було дійсно, коли політичні амбіції ставилися за дужки, і люди працювали на благо держави. Ну, потім трошки стало начебто полегше, десь привикли, звикли, і вновь політичні распри пішли. Тепер взагалі стосовно там інших міністрів, теж є питання до всіх міністрів, до голови, очільника Кабінету міністрів, пана Шмигаля, є питання. Але завжди після цих питань у людей, які приймають рішення щодо призначення. До речі, Кабінет міністрів призначається у Верховній Раді за подання, мають прийти співбесіди, кандидати на нові посади. І у нас вже змінився очільник Міністерства з питань розвитку територій. Фактично, тому що ще у нас були якісь певні зміни в цьому переліку. Так от, для того, щоб все це відбувалося, окрім певних категорій міністрів, які призначає виключно президент, це його прерогатива, у нас завжди питання, а хто змінить цих? До цих ми вже звикли, ми їх знаємо, їх слабкі, сильні сторони, слабких більше, сильних менше, але ми до них звикли. Але найголовніше, що окрім того, що їх нових треба знайти і призначити, вони мають ще пройти певний період знайомства і викликати довіру наших міжнародних партнерів. От з цим теж будуть певні проблеми. Можуть бути певні проблеми, якщо ми говоримо про повне переформатування Кабміну. Але останні події і останній час, та останні 3 роки, 4 роки, зміни Кабінету міністрів у нас раптові і неочікувані. Ми пам'ятаємо, що перший Кабінет міністрів, який прийшов очолювати адміністративну гілку, виконавчу гілку влади, це був Кабінет міністрів Олексія Гончарука, це були веселі люди, які умудрилися навіть без ковіду завалити економічну стабільність, яку ми мали перед цим за попередніх каденцій, того ж, наприклад,
Гройсмана, коли у нас було невеличке, але постійне зростання внутрішнього валового продукту. В кінець 19-го року ми завершуємо з тим, що в нас йде падіння. Входимо в 20-й рік, починається ковід, у нас ще глибше падіння. Тоді пройшов, до речі, в 20-му році, з 20-го року працює кабінет міністрів Шмигаля. Змінилися там персоналі, змінилися підходи. Зараз ми пам'ятаємо, що Верховна Рада надала згоду і почала думати, і будуть зміни фактично у підходах формування міністерств, якісь міністерства взагалі кануть в літо, якісь ми нові створимо. Але знову ж таки, підходу системного до цього я не бачу. Знову ж таки, все підлаштовується під персоналії, тому що правильна логіка, правильна формула формування складу кабінету міністрів — це коли кожне міністерство має персонально дотичність до кожного профільного комітету Верховної Ради. Тому що ці дві гілки влади не можуть існувати самі по собі. Законодавча гілка влади не існує без виконавчої. Виконавча, яка має виконувати закони, які прийняті законодавчою гілкою влади, знає, де в тих законах прогалини, провалини, і тоді звертається до законодавців ці прогалини, провалини закрити. Або є суб'єктом законодавчої ініціативи, у Кабінету міністрів є такі повноваження, коли вони приходять до Верховної Ради, до профільного комітету, говорять, тут, наприклад, комітет по обороні, нам потрібно прийняти такий-такий закон, тому що ініціатива відходить від Міністерства оборони. Якщо в такій зв'язці ми колись, я все-таки сподіваюся, побачимо формування нашого Кабінету міністрів, я буду дуже рада, тому що ми на цю формулу мали вийти ще на початку нашої незалежності. Скільки комітетів Верховної Ради, як вона називається, стільки відповідно у нас міністерств. Для того, щоб ніхто нікуди не сіпався. І не ходили деякі міністерства, і не говорили. Ви знаєте, ми хотіли бути ефективними, дуже хотіли, але у нас нема профільного комітету. Розумієте, ми не можемо ні з ким співпрацювати, нема профільного комітету. Ось тому ми намагалися, ми хотіли, але неефективно. От щоб такого не було, тому що все це, за всім цим стоять наші державні кошти. А в умовах війни ці державні кошти тепер ще важче збирати державі, як податки і збори. А ще найголовніше, раціонально потрібно, суперраціонально витрачати, щоб вистачало всім, найперше, забезпечення армії, нашого захисту, обороноздатності і підтримка наших верств населення, які не можуть, найнезахищеніших, да? Які не можуть себе забезпечувати. Найголовніші функції перерозподілу бюджетних коштів, які є у Кабінету міністрів. Подивимося, чи піде Офіс президента і Верховна Рада на кардинальну зміну Кабінету міністрів. Поки що і це під питанням, які ті кандидатури, про які ми зараз з вами говорили, які можуть бути змінені. Так, ще багато питань, пані Світлано, але сподіваємося, що українці гідні відповіді почують на ці питання, а не відмовки. І дякую вам, що доєдналися до нашого етеру. Політична експертка Світлана Кушнір була з нами на зв'язку.